Завод Фрунзе, город Белгород, Российская Федерация. Також таке додаткове соглашення номер 5 від 06.02.23 року. Від 06.02.23 року ці всі довки йдуть. Чорнові записи 2022-04-01. Чекова книжка на 25 чеків для отримання готівки. Слідчі встановили, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України місцевий житель міста Харкова не припинив свою господарську діяльність, пов'язаних з виготовленням обладнання для автомобілів, та продовжив виконувати свої підприємницькі функції на території України, Росії та на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Зокрема, слідчими встановлено, що, перебуваючи на посаді директора, фігурант здійснював організаційно-розпорядчі функції, а саме видавав накази, організаційно-розпорядчі документи, звужував або збільшував чисельність працівників на підприємствах, надавав їм відпустки та виконував всі дії керівника на вказаних підприємствах. В ході проведення обшуків були вилучені докази, а саме документація, що підтверджує його діяльність з країною-агресором, грошові кошти, які здобуті незаконним шляхом в ході здійснення діяльності з країною-агресором, штампи та печатки, що в свою чергу також підтверджує його причетність до вказаного злочину. Було встановлено, що під час здійснення господарської діяльності підприємствами підозрюваного до бюджету країни-агресора було сплачено податки на суму понад 20 мільйонів рублів. Крім того, в ході обшуків у підозрюваного було вилучено кошти у сумі більш ніж 13 мільйонів гривень, на які на даний час слідчим суддею накладено арешт. Слідчими управління розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Головного слідчого управління Національної поліції України, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та оперативного супроводу Служби безпеки України, наразі повідомлено фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме здійснення підприємницької діяльності, пов'язаної з державою-агресором. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Крім того, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років з позбавленням права займатися певною діяльністю та обіймати певні посади строком від 10 до 15 років та з конфіскацією майна. Наразі слідчі встановлюють всіх учасників цього злочину, слідчі дії тривають.